Новини в ефірі «Поділля Центр» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Другий день відбувається освітній форум у Хмельницькому. Про це повідомив директор Хмельницької гімназії номер 1 імені Володимира Красицького Святослав Ратушняк. За його словами, у перший день фестивалю викладачі працювали з дітьми. Сьогодні педагоги з інших міст України проводять майстер-класи з вчителями Хмельницького. Їх тематика різна, каже Святослав Ратушняк. Загалом до освітнього фестивалю долучилось понад 400 педагогів. Сьогодні ж, відповідно, зранку була зустріч цих педагогів, новаторів з студентами гуманітарно-педагогічної академії, викладачами, де вони також ділились досвідом, розказували про свої родзинки, такі цікавинки, як стати успішним педагогом, і презентували посібник, який, відповідно, вони написали. І зараз ось тривають дві сесії, тобто майстер-класи, одночасно в гімназії проводиться 12 майстер-класів, один по півтори години, і зараз вже друга сесія знову по півтори години, де ці педагоги працюють з вчителями міста Хмельницького. В кожній аудиторії десь приблизно по 30-35 педагогів, стільки, скільки вони змогли вмістити. В місті Хмельницькому вже було проведено 3 едкемпи, але такого формату, як фестиваль, він вперше. Чим він відрізняється від едкемпа? Тим, що до нас приїхали гості, до нас приїхали цікаві вчителі. Вчителі, які війшли в топ-20 за версією топ-20 кращих вчителів за версією Global Teaching Prize Ukraine 2017 року. І саме вони зібрали усіх учителів міста Хмельницького для професійного зростання, для проведення майстерок, для знайомства з нашою освітянською спільнотою. Яким має бути народний дім, що знаходиться у мікрорайоні Гречани обласного центру, сьогодні обговорювали на громадському слуханні. Відбулись вони у приміщенні середньої загальноосвітньої школи номер 29. Будівля «Народний дім» зведена у 1929 році. Там функціонував Польський центр культурно-просвітницької діяльності. Подробиці далі у сюжеті. Це будівля колишнього народного будинку, що у мікрорайоні Гречани обласного центру. Його збудували у 1929 році жителі тогочасного Проскурова за власний кошт. У цій будівлі знаходився Польський центр культурно-просвітницької діяльності. Жителька мікрорайону Гречани Юлія Сіркова згадує, коли була дитиною, приходила до бібліотеки, яка знаходилась у будівлі. Навіть там клуб був, дивилися фільми. А ще перед тим, як говорила моя мама, свекруха, то там танцювали. Це був центр культури мешканців Гречан, який вибудували наші діди і прадіди. З кожного двору бралося тоді 5 карбованців. У 1936 році будівля перейшла у державну власність. У 2019-му у колишньому Польському центрі культурно-просвітницької діяльності знаходиться магазин. Сьогодні у приміщенні середньої загальноосвітньої школи номер 29 відбулись громадські обговорення щодо концепції будівлі, каже архітектор Олена Джула Райфшнайдер. Зараз наша перша зустріч, про якісь кошти говорити ще дуже рано, але очевидно, що це зовсім не малі кошти для того, щоб повністю як це реконструювати і зробити придатним для функціонування цю споруду. Є певні думки в ініціативної групи, що вони б хотіли бачити це певним громадським центром, тому що ця споруда початково була своєрідним громадським центром, відповідно з магазином, який би обслуговував навколишню територію, але там була і бібліотека. Частково фінансує майбутній проект реконструкції Народного будинку Генеральне консульство Республіки Польща у Вінниці, каже віце-консул з економічних питань Агнішка Гуральська. Це дуже важливо, щоб не був це такий проєкт суто фінансований польською стороною, оскільки він має бути місцевий, служити громаді тут на місці, то, звичайно, це також буде фінансуватися з бюджету міста. Ми хочемо, щоб вона вернулася до польської громади, але не тільки до польської громади, тому що польська громада Хмельниччини, вона інтегральна частина українського суспільства і тому і вона частина суспільства Хмельницька, і тому вона має служити всім, хто тут живе. За словами голови Хмельницького обласного осередку спілки поляків Франца Міцінського, в Україні знаходиться більше 10 таких народних будинків. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини «Поділля Центр».
Програма забезпечення препаратами гормонотерапії онкохворих пацієнтів стартувала у Хмельницькому. Згідно цієї програми, кожен хворий, який лікується амбулаторно, може отримати відшкодування дороговартісних препаратів. Для цього потрібно подати пакет документів і написати заяву на ім'я міського голови. Більше розповість Тетяна Ворожцова. Хмельничанин Володимир Вишневський про програму дізнався в міському управлінні охорони здоров'я. Ці документи були передані Сімчишину, міському голові. Він резолюцію наложив і пішло на управління, міське управління охорони здоров'я. Мені відшкодували ліками на 12 тисяч гривень. Зібравши необхідні документи, розповідає чоловік, необхідно їх подати на спеціальну комісію, яка видає договір для комунальної аптеки. Получає договір от на цю суму, передає аптеці Віола, вони готовлять ліки, які мені потрібно, і я частинами, звісно, на протяжении року ці ліки забираю. Або зразу забираю, якщо дороговартісні. Програму допомоги онкохворим, які потребують гормонотерапію, у Хмельницькому запустили вперше, каже начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. В першу чергу це хворі з пухлинами молочної залози, які тривалий час мають отримувати ці таблетовані препарати вдома, і частково хворі з пухлинами простати. Ті, які приймають препарати, які гормони вдома. Гормонотерапія передбачає все-таки тривале прийом цих препаратів, і ми забезпечуємо на 9-10 місяців хворих саме оцими препаратами. Програма не стосується всіх онкохворих. За її умовами учасники можуть стати ті хворі, котрі вже не перебувають у стаціонарі. Потрібно написати заяву на ім'я міського голови Олександра Сімчишина. До заяви додається копію паспорта, копію кода і свіжий консультативний висновок, обов'язково від обласного або державного фахівця, не з міста. Заява і оцей пакет документів віддається в відділ звернення громадян на Гагаріна 3. На місті Хмельницькому, де є хороший бюджет і де, в принципі, органи самоврядування прислухаються до проблематики, було вирішено виділити оцей 1 мільйон. Завідувачка комунальної аптеки «Віола» Ольга Кадуцька каже, в рамках програми до них за препаратами звернулося 6 осіб. Так як коштів виділяється для кожного пацієнта з урахуванням на лікування на рік, то, звичайно, пацієнту потрібен деякий час, щоб проконсультуватися з лікарем, скоригувати якісь моменти в лікуванні. Ліки ми беремо під замовлення під кожного пацієнта. Ольга Кадуцька додає, за програмою у цьому році вже відшкодовано 45 тисяч гривень. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр. Сьогодні в Хмельницькому на базі першої дитячо-юнацької спортивної школи продовжуються всеукраїнські змагання з ручного м'яча серед юнацьких команд 2004-2005 років народження. Матч-відповідь відбулася сьогодні між командами Хмельницького та Красилова. Як проходила сутичка та хто переміг, дивіться далі у сюжеті. Зараз ви бачите сутичку першого тайму між командами Хмельницького та Красилова. Після його завершення команди йдуть на перерву з рахунком 16-16. У другому таймі команди не поступались одна одній. Якщо гравець Красилівської поцілив у ворота суперників, хмельничани одразу зрівнюють рахунок. Це одне з 32 переможних влучань у ворота суперників команди Красилова. Капітан команди Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Ростислав Копичанський каже, сьогодні вдалося перемогти. Та учора рахунок був не на користь хмельничан. Ми зібралися з думками, зрозуміли наші помилки, зробили виводи, подивилися, як нам краще буде поступати в тій чи іншій ситуації. Суперники були достойні, всі боролися за свої... Всі боролися за гру, всі хотіли забити, всі хотіли виграти. Боротьба була рівна і виграв тільки сильніший. Гравець Красилівської команди Микола Процюк каже, готувались до змагань ретельно, тричі на тиждень тренувались. Вчора Красилівській команді вдалося перемогти. Задачі ми вчора виконали, виграли. В принципі, нам в цій грі не потрібно було виграти, ми просто грали своє удовольствие та отримали задоволення. Суперники були, сильна команда, але
Ми більше тренувалися, я так розумію, за вчорашню гру ми виявили себе сильнішим та виграли. Тренер красилівчан Сергій Пруцюк каже, хоч його підопічні сьогодні програли, на зміни у турнірній таблиці групи це не вплинуло. У турнірній таблиці ми на третьому місці, Хмельницький на четвертому. Ми є команда збірної області, у нас є діти з Красилова, з Блучевська і з Антонін. В цьому сезоні ми практично вже свою задачу виконали, наша залишився один тур в Нововолинську, з Волиню, збірної Волині. А потім стикові ігри ще будуть в Києві, київський інтернат, броварський інтернат і дві Одеси. У дитячо-юнацькій гандбольній лізі України грають 4 команди юнаків – Хмельницька, Красилівська, Нововолинська та Ужгородська, розповідає директор Хмельницької дитячо-юнацької школи номер 1 Василь Янків. А в нашій групі 4 команди – це команда ще Ужгород і Нововолинськ, Волинська область, а також Красилів і наша ДСШ номер 1. В залежності від того, як закінчимо груповий етап, буде визначено, чи ми попадемо в фінальну пульку на чемпіонат України, чи це буде тільки зональні змагання. Сьогодні з рахунком 28-32 перемогла команда міста Хмельницького. Далі у спортсменів гра із Закарпаттям, а команда збірної Хмельницької області зіграє з Нововолинською. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. Це була остання інформація випуску. Більше новин ви можете дізнатись на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!